Сьогодні у випуску «Час пік» – вибухи та розбиті вікна. Що трапилося вранці у Мукачеві біля супермаркету? Резонансні випадки. Головний митник Закарпаття про боротьбу з контрабандою. Проведена відповідна перевірка, і в той же день всі матеріали, які ми змогли зібрати, зафіксувати, вся інформація була офіційно направлена до правоохоронних органів. Погашена в День Незалежності. В Ужгороді презентували нову поштову марку. Коли ви чули, щоб українську пошту десь хтось згадував? Да, сьогодні про неї знають всі, про її марки. «Голос кольору» від Тетяни Рибар. Персональна виставка мукачівської художниці в Палаці культури. Варто поговорити про колір, а колір він настільки багатий і настільки багатогранний. 10-та ювілейна молитва за Україну лунала на світанку Дня Незалежності в Ужгороді. Традиційна мистецько-патріотична акція з нагоди найбільшого національного свята відбулася в обласному центрі Закарпаття. Представники Закарпатської ОВА приєдналися до заходу, який заслужений академічний закарпатський народний хор цього року провів біля греко-католицького кафедрального собору на площі Бачинського. Артисти хору виконали духовний гімн та молитву «Отче наш» не лише українською і мовами нацменшин, а й англійською, німецькою, італійською і мовами інших народів світу, які підтримують нашу країну в цей нелегкий час. Таким чином, закарпатці висловили вдячність сотням мільйонів небайдужих людей по всій планеті, які допомагають Україні виборювати незалежність і свободу. У спільній екуменічній молитві за перемогу над ворогом, за наших воїнів і мир Україні злилися голоси представників різних конфесій Закарпаття. Насамкінець учасники акції виконали державний гімн і привітали одне одного всіх закарпатців та країну з 32-ю річницею з дня проголошення її незалежності. 32-га річниця незалежності України вдруге минає в умовах повномасштабної війни. В Ужгороді керівники області, міста, обласних управлінь і служб, духовенство, військові, представники дипломатичних установ відзначили головне державне свято покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку на площі Народній. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту нашої країни, та мирних громадян, які загинули під час війни в Україні. Академічний хор «Кантус» виконав державний гімн України. Наші захисники героїчно стоять за майбутнє України. День Незалежності зустрічаємо об'єднаними та сильними, як ніколи, адже ми її виборюємо кожного дня, зазначили головні спікери заходу. Закінчилась Друга світова війна. Ми стали частиною великої нашої держави, але, на жаль, в складі Совєтського Союзу. Ми всі пам'ятаємо, хто жив в Радянському Союзі, путч, коли комуністи хотіли склеїти, скласти з кусочків свою комуністичну державу, але ми, українці, зробили свій вибір і сказали конкретно, у нас буде своя держава, незалежна, вільна і соборна. Сьогодні ми захищаємо її потом кров'ю. Сьогодні наші воїни на передовій роблять все, щоб повернути нашу незалежність. Наш мужній народ захищає нашу країну на Сході, нещадно б'ючи москаля в нашу мужність. Мало хто вірив. Ніхто не думав, що ми вистоїмо. Ми вистояли. Ми перемагаємо. Ціною наших захисників ми звільняємо українські землі. І саме безмежна любов до нашої країни, бажання свободи додають нам мужності та відваги, додають нам віру в перемогу. Попри все, наш прапор, завдячуючи Збройним силам України, продовжує майоріти над нашим краєм і так само над багатьма звільненими від російських окупантів містами і селами. З Днем Незалежності, сильна й непереможна країна.
День Незалежності відзначав сьогодні на Запоріжжі голова Закарпатської ОВА Віктор Микита спільно з командою і нашими побратимами в зоні ведення бойових дій. Спільно з начальником ГНП в Закарпатській області, генералом поліції 3-го рангу Ярославом Колесником, привітали воїнів спецпідрозділу «Курт». Вони зараз виконують бойові завдання на напрямку зосередження сил противника. Віктор Микита мав за честь нагородити захисників відзнаками президента України за оборону України та вручити нашим землякам нагрудні знаки за розвиток Закарпаття. Також передали їм засоби аеророзвідки і інше матеріально-технічне забезпечення. З перших днів війни закарпатські поліцейські діють як бойовий підрозділ разом зі Збройними силами України, Нацгвардією та силами спеціальних операцій. До дня народження України в Ужгороді урочисто погасили нову поштову марку. Захід, який відбувся за участі голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка і директора Закарпатської дирекції Укрпошти Сергія Калія, організували на площі Народній. Сьогодні день народження нашої держави, тому на знак шани до цього свята для всіх українців, для України, і випущена це марка «Україна мати». Всі ви знаєте, буквально недавно, місяць тому, відбулися зміни на нашому символі, на радянський старий радянський герб був замінений на тризуб, безпосередньо на монументі, він і придає цьому святу і певного символізму. Марка наша стилізована, якщо ви бачили, це оригінальна композиція. На комплектах марки, трьох видах листівок та конвертах зображена Україна-мати – найвищий монумент Європи. Сам пам'ятник у інтерпретації художниці Зінаїди Кубар став більш жіночним, привітним та проукраїнським, не втративши притаманної йому сили та гідності. Україна-мати постала в червоному намисті, хустці і у вишиваному орнаменті. Я хочу подякувати Українській пошті, тому що і не лише пошті, а всім українцям. Ми бачимо, наскільки високий дух національного патріотизму. Коли ви чули, щоб Українську пошту десь хтось згадував, да, сьогодні про неї знають всі, про її марки, про те, що вона робить для того, щоб тримати українську націю в дусі. Я їм дякую за це, за їхню щоденну роботу, за те, щоб, починаючи від корабля, закінчуючися Україною мати, вона працює, підтримуючи український дух українських громадян. Ми повинні пам'ятати за кожного, хто віддав життя за нашу державу, за тих, хто сьогодні в окопі воює, захищаючи наш суверенітет і захищаючи демократію і свободу цілого цивілізованого світу Європейського Союзу. Патріотична марка вийшла накладом у 600 тисяч примірників. Вона уже доступна у всіх відділеннях Укрпошти. Зранку у Мукачеві чули вибухи. Біля супермаркету «Сільверленд» неподалік епіцентру місцеві почули дивні звуки. Територію о 5 ранку оточили правоохоронці, огородили місце події жовтою стрічкою. Внаслідок вибуху пошкоджені вікна супермаркету. Повідомлення про подію до поліції надійшло близько 5 години ранку. На місці працювали слідчі та експерти. Вже завершено огляд місця події. Всі отримані відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне пошкодження чужого майна. Наразі у справі проводяться всі необхідні слідчі та розшукові дії, досудове розслідування триває. Видно, як пошкоджені вітрини і так далі, але конкретно, куди саме було влучення, зможемо сказати, після проведення всіх необхідних першочергових експертиз. Канали з переправлення чоловіків через кордон ліквідували правоохоронці Закарпаття. Затримали двох закарпатців, які спеціалізувалися на переправленні чоловіків за кордон. За місцем проживання одного з ділків правоохоронці також виявили і затримали 7 осіб призовного віку, які очікували на трансфер до Румунії, який мав бути здійснений річкою Тиса. За можливість незаконно дістатися з сусідньої країни, горе-мандрівники мали сплатити своїм покровителям по 4 тисячі доларів США. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини вчинення кримінального правопорушення. У закарпатській митниці активно тривають внутрішні розслідування у резонансних справах щодо виявлення контрабанди. Один з випадків – 96 кілограмів бурштину, який виявили словацькі митники у рейсовому автобусі. За словами начальника закарпатської митниці Олександра Семерги, автобус із партією контрабанди вартістю 40 тисяч євро вирішили не сканувати. Таким чином партія бурштину і перетнула пункт пропуску на Закарпатті. На підставі цієї інформації, яка була лише в пресі, я звернувся до керівника словацької митниці і вчора
ми вже отримали офіційні дані щодо всіх обставин, подій, осіб, які причетні і що встановлено їхньою стороною. Поряд з цим ми проводили свою перевірку, в рамках якої в тому числі опрацьовано і опитано, починаючи від керівника поста, закінчуючи до інспекторського складу, абсолютно по вертикалі всіх осіб, які тоді були на зміні і могли бути причетні до даної ситуації. На вчора, на вечір завершена перевірка. На сьогодні відкрито дисциплінарне провадження. Щойно підписав проєкт наказу про відсторонення осіб, які були причетні до даної ситуації. Це три особи. Не менш вражаючий випадок – масштабна партія контрабандної техніки, серед якої більше 4 тисяч телефонів, годинників, гарнітури, ноутбуків та інших гаджетів, що належать компаніям зі світовим визнанням. Вантажівку із контрабандою зупинили на блокпості в селі Ужок. Сума вилученої продукції склала більше 65 мільйонів гривень. На сьогодні, наскільки нам відомо, за результатом, в тому числі і нашої перевірки, немає жодного ні документа, ні інформації, ні факта, який би підтверджував, що даний вантаж перетинав взагалі кордон через пости Закарпатської митниці. З тієї інформації, яка нам доступна, ведеться слідство. Поряд з цим, ми зі свого боку, для того, щоб об'єктивно оцінити цю ситуацію, в першу чергу, що зробили? Я зініціював направлення на початку серпня сюди спеціаліста-поліграфолога з Києва. Він працює тут уже третій тиждень. Кілька десятків керівників старших змін, постів, підрозділів митного оформлення, посадових осіб вже пройшли поліграфічне опитування. Ця робота далі продовжується. Відповідно, за її результатами ми будемо робити висновки і в разі встановлення причетності будь-кого з працівників митниці будуть поінформовані правоохоронні органи. Ще одна контрабандна спроба закінчилась звільненням начальника поста та старшого зміни Закарпатської митниці. Мова йде про пропуск 4 автомобілів з одягом китайського виробництва та гуманітарним вантажем. Митники, за словами Олександра Семерги, не здійснили належне митне оформлення, тож за це нестимуть відповідальність. Встановлено ряд осіб, які сприяли цьому, що в кінці, в той же день були складені 4 протоколи про порушення митних правил. Товар, який знаходився в автомобілях, а це одяг китайського виробництва різних китайських торгових марок, вилучений. Припинено спробу оформлення 2 вантажів з 2 транспортних засобів в якості гуманітарної допомоги. Водії подали такі декларації, намагаючись. Проведена відповідна перевірка і в той же день всі матеріали, які ми змогли зібрати, зафіксувати, вся інформація була офіційно направлена до правоохоронних органів. Поряд з цим зараз проводиться дисциплінарне провадження. Всі посадові особи, які були причетні і встановлені в цих заходах відділом внутрішньої безпеки, відсторонені. Станом на сьогодні звільнений керівник поста, старший зміни. Загалом, з початку 2023 року в Закарпатській митниці уже звільнено близько 15 осіб із застосуванням норми завершення трудового договору без права його продовження. Разом з цим тут запровадили перевірку працівників на поліграфі. Це, за словами Олександра Семерги, дієво допомагає у боротьбі зі службовим зловживанням та протидією контрабанді. У Мукачеві без дорослих знайшли 2 маленьких дітей. Жінка залишила дівчаток віком 1 і 4 роки без нагляду. Це трапилося біля одного з будинків на вулиці Одеській. Про це повідомили на сторінці патрульної поліції Закарпаття. Невідома жінка знайшла їх на тротуарі і повідомила, що їх мати не з'являлася вдома вже 3 дні. Згодом охоронці порядку з'ясували, де проживають діти, знайшли їх помешкання. В оселі був безлад, дорослих не було. Поліцейські передали дітей у приймальне відділення дитячої поліклініки. Окрім того, інспектори одразу повідомили про ситуацію працівників ювенальної превенції, які надалі займатимуться цією справою.
17-й мобільний лазнепральний комплекс з Мукачівщини відправили на передову. Заступник голови Закарпатської ВА Петро Добромільський разом з головою Мукачівської РВА Едгаром Токарем передали автомобілі швидкої допомоги для 70-го окремого батальйону територіальної оборони Мукачівського району та легендарної 128-ї бригади. Не забули і про інші військові формування, які теж отримують транспортні засоби. Вдячні усім причетним до цієї передачі – головам громад Мукачівщини, бізнесу та волонтерам. «Голос кольору» – з такою назвою в Мукачівському палаці культури і мистецтв відкрили персональну виставку талановитої художниці Тетяни Рибар, на якій вона зібрала близько 20 полотен. Зібралося в колекцію багато квітів і подумалось, що, напевно, все-таки буде варто поговорити про колір, а колір він настільки багатий і настільки багатогранний, що я вважаю, він має свій голос, має свій настрій. На відкриття виставки завітало чимало мукачівців та гостей міста, а також друзі й колеги художниці. Урочисту частину розпочали з вітальних слів присутніх. Надзвичайно приємно, що саме сьогодні, в такий визначний день для всіх нас, День Державного Прапору України, ви народились, не важливо скільки років тому, тому що ми сьогодні не уточнюємо ваш вік. Адже ви показуєте протягом цього часу нам те, що ви душа й молода. Молода мама, молода жінка, молодий митець, яка прагне донести кожному те, про що думає, те, що відчуває, те, чим живе. Всі присутні захоплюються творчістю мисткині та запевняють, картини викликають усмішку, адже всі полотна виконані в яскравих барвах, яких зараз так не вистачає в нашому житті. Кожна картина має свій, я би сказала, живопис і правопис, тому що ти по картинці можеш судити, що там намальовано. Дуже яскрава виставка. Мені дуже подобається, коли малюють квіти. Враження дуже хороше. Я цю жінку, цю художницю знаю багато років. Но вона у моїй асоціації була як поет, а тепер вона постала як художник. І як художник, якого будуть пізнавати, якого впізнають і який буде, надіюсь, покупаємо. Вона дуже фантазійна, життєстверджуюча і звертає увагу на себе те, що вона самобутній колорист. От в цьому її роботи дуже впізнавані. Всі представлені на експозиції виставки роботи виконані у змішаних техніках. Яскрава кольорова гама акцентує на позитивних моментах життя, на потребі спокою, теплі і миру. Діалог з кольором, за словами художниці, це інтелектуальна та емоційна гра, пошук гармонії. Цю виставку художниця нещодавно вже представила за кордоном. Ще був такий задум прийти у вдягнутій у чорному. Тому що чому в чорному? Бо моя країна у жалобі. І я так робила на виставці за кордоном. Я була вдягнута у чорне, але мої квіти палали барвами, вони яскравіли, вони показували, що життя вирує, що життя вартує. Щоб про нього говорити, щоб про нього писати, щоб про нього писали композитори, писали художники. Тому жалобу сьогодні я сховаю всередину, десь себе, не покажу, ну і прото, як вона скаже. Тому що ми будемо мати мир, ми будемо мати щастя і у нас усе буде добре. Я за позитив. Роботи, представлені на експозиції, можна придбати. Частину коштів спрямують на підтримку ЗСУ. Триватиме виставка протягом місяця. Відвідати її запрошують всіх охочих.